Унікальна долина нарцисів зацвіла на Закарпатті. Зазвичай цей підвид росте високо в горах, і лише під хустом його можна побачити в долині. Щороку помилуватися дивом природи сюди з'їжджаються тисячі туристів. Зверніть увагу на наші нарциси у сколисті. Марія Петрівна не екскурсовод, а вчителька біології сільської Рокосівської школи. Черговий урок проводить у заповіднику тема «Долина нарцисів». Ці зернинки сходили з гори тисячу років, і тепер ми їх тут бачимо, а колись вони були на висоті 2000 з чим-то метрів. А ще діти засвоїли, зривати нарциси не можна. Вони розмножуються насінням, яке проростає тільки через 7 років. Та й букети з нарцисів виявляються небезпечні для здоров'я. Якщо спати в кімнаті, то можна не встати на ранок. Цих квітів щороку стає дедалі менше, пояснює вчителька. Клімат спекотніше, поля висихають, а нарциси люблять вологу. Працівники заповідника навіть розробили план порятунку долини. За счет такої от споруди ми піднімаємо рівень води на території заповідника, тобто уволожуємо землю, щоб нарцис більш вологий мав. Працівники запевняють, нарцис тут не пропаде. Територія понад 200 гектарів. Квіти ростуть острівцями. Їх тут кілька десятків. Ми вперше приїхали з Харкова. Я не очікувала такого аромату. Тут дійсно треба побувати, щоб його відчути. А ось ця група випускників вирішила влаштувати на полі фотосесію для шкільного альбому. Ольга Клюєва, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпатська область.